Добрий ранок, це спецвипуск СТН. Мешканці села Жуляни вимагають у міста провести каналізацію, відремонтувати дороги та дитсадок. На знак протесту планують перекрити кільцеву дорогу. Богдан Бур'яненко зараз на місці події і з подробицями виходить на прямий зв'язок зі студією. Богдане, привіт! Яка там зараз ситуація і скільки людей зібралося? Вітаю, Сашу. Як бачите, нині кільцева дорога поблизу Жулян повністю перекрита у напрямку Святошина, у напрямку Академії містечка. Машини стоять, машини не їдуть. Близько півсотні людей зібралося тут на акцію протеста на цьому світлофорі. Вони перекрили рух, вже тримають його хвилин 15. Давайте поспілкуємося з людьми, які, власне, вимоги в них ще є. І чого вони, от, скажіть, будь ласка, які вимоги сьогодні у вас ранку? І... Які вимоги? Каналізація, розкажіть. Каналізація, почту. У нас головне, що ми, пенсіонери, закривають почту. Ви розумієте, це дуже тяжко для людей-інвалідів. Є які лежачі люди. А вони закривають почту на 10 тисяч дворів. І десь ходять там, шукають ті почти, відділення, щоб отримати ту пенсію. Як думаєте, вас почують після такої акції? Думаю, да. Якщо ми перекриємо, нам сьогодні не почують, будемо перекривати обидві сторони. Оце так. Ми бачимо, така ситуація, поки що одна частина перекрита, бачимо, водії стоять, затор повністю, стоїть кільцева дорога аж до Теремків, навіть до Столичного шосе. Тому поки ми будемо стежити за ситуацією далі. Саша, тобі слово. Богдане, дякую. Будемо чекати твоїх наступних включень. Богдан Бур'яненко про акцію протесту жителів села Жуляни на кільцевій дорозі. Ну і, власне, на цьому все. Докладніше розкажемо вже у випуску СТН об 11. До зустрічі.